Так, предстартовий чек. Прапор взяв? Так. А ногу взяв? Да. Отже, місце подій цього відео – все ще Лондон. Риба, чіпси, чашка чаю, погана їжа, ще гірша погода, Мері Бляха Поппінс – Лондон! Це місто є дуже цікавим не тільки своїми туристичними звабами, а й тим, як воно влаштовано зсередини. І ми поговоримо про те, як живеться у цих бетонних джунглях. Тобто ще можеш так просто в кав'ярню прийти, поїсіти, без проблем. Поговоримо про футбол та інші традиційні англійські цінності. У нас немає магазину, але у нас є паб. Трохи зануримось у світ лондонського гастрорізноманіття. Це неймовірно. Із салом, з чорним хлібчиком. Торкнемося теми того, чи справді вся Британія так завзято підтримує Україну. Притула? Yeah. Та, звісно, не оминемо увагою усілякі урбаністики та логістики. І почнемо з прибуття. Отже, завітати до Лондонщини можна через один з шести міських та приміських аеропортів. І це найбільша їхня концентрація серед міст світу. Тому на літаки, що постійно шастають небом, звертають увагу тільки не місцеві, і ті за пару днів вже звикають. Міський же громадський транспорт – це для мене взагалі одна з найцікавіших тем у будь-якому мегаполісі. І якщо якась транспортна система у світі і заслуговує на особистий музей, то це точно лондонська. Сам музей з урахуванням ціни за вхід у 23 фунти не те, щоб суперсильно вражає, але допоможе нам розібратись у темі. Одним із символів міста є червоний двоповерховий автобус або даблдекер. Такий концепт пішов від того, що до автомобілізації двоповерховими робили громадські карети, щоб вмістити якомога більше пасажирів. І хоча така висока рухома конструкція виглядає не надто стабільно, їх історично проєктували та ретельно тестували, щоб вони не переверталися при різких поворотах. За роки змінилося чимало поколінь даблдекерів, і сучасніші їхні версії вже гібридні, а то й повністю електричні. Але концепція та дизайн-код залишаються незмінними, бо ці червоні одоробла є канонічною частиною лондонського фольклору. Та з точки зору пасажирообігу та важливості для функціонування міста, вони і поруч не стоять із тутешньою залізницею, яка пройшла дуже довгий шлях. Лондон історично завжди був попереду усієї Європи за кількістю та щільністю свого населення. Вже на початку 20-го століття тут проживало близько 4 мільйонів людей. І весь цей натовп треба було якось пересувати. Тому саме тут відбувалися всі основні громадсько-транспортні винаходи, найвидатнішим з яких є, на мій погляд, відкриття тут першого у світі метро у 1863 році. Це був невимовно складний інженерний проєкт, бо жодних серйозних геодезійних досліджень не проводили. І працювали рудиментарним за сучасними мірками обладнанням. Але тунелі були збудовані із надзвичайною точністю та якістю і використовуються й досі. Новостворене метро мало надзвичайний успіх, причому як серед робочого класу, так і серед еліт. Вплив компанії Metropolitan, що займалася розвитком та будівництвом залізничних маршрутів у Лондоні та його передмісті, був настільки великим, що в них навіть був проєкт із будівництва власних районів навколо своїх транспортних ліній. Цей амбітний задум називався Metroland і його таки реалізували, але згодом закінчилося тим, що компанія Metropolitan збанкрутувала, Лондон розширювався і це з утопічного затишного передмістя перетворилося на просто ще один урбанізований район міста. Також в музеї не оминули тему Другої світової. Лондон переживав одні з найважчих бомбардувань, і люди, звісно, шукали сховища у підземці. Бажаючих було настільки багато, що були навіть запроваджені спеціальні абонементи на право ночувати на станціях, щоб регулювати кількість людей. Також німці з метою паралізувати міську логістику особливо жорстко атакували транспортні вузли. Тому для працівників громадського транспорту, який продовжував функціонувати, встановили ось такі от металеві міні-сховища, в які вони ховалися, зачинялися і чекали до відбою. Знаходитись у цій капсулі фізично дуже некомфортно, але таке рішення цілком могло врятувати не одне життя.
Після війни громадський транспорт продовжив свій розвиток, надземна та підземна залізниця інтегрувалися в єдину мережу, в якій трапляється до 5 мільйонів подорожей на день і яка сягає просто монструозних розмірів. 375 станцій, 9 зон, купа ліній, і осягнути все це на одній схемі майже неможливо. Тому я тут просто користуюся Google мапами, і вони плюс-мінус точно все мені показують. А от з чим Google мапи не допоможуть, так це у навігації по самих станціях. Бо за 1,5 років деякі з них із простих і зрозумілих зупинок під землею перетворилися на справжні лабіринти. Настільки складних, що на них навіть є окремі схеми ліфтів, які пересувають між пересадками та виходами. В двох словах хотів би також поговорити про систему обілечування. Не знаю, чи є таке в інших великих містах, але в лондонському транспорті мене дуже сильно вразила форма оплати. Тобто на вході ти прикладаєш свою картку або Apple Pay, або Google Pay, з тебе нічого не знімає, а потім на виході ти прикладаєш іще раз, і на основі того, скільки станцій ти проїхав, які зони міста ти перетинав та скільки пересадок зробив, з тебе щось зачаржать. Та існує певний ліміт, вище якого неможливо витратити за день. Він залежить також від зон, які перетинав пасажир, і це надзвичайно. Звичайно зручно, якщо цей самий пасажир носиться містом увесь день. У систему муніципального транспорту, окрім традиційних засобів пересування, також потроху інтегрують і щось нове. Наприклад, канатну дорогу. Вона в Лондоні поки що лише одна, але вже забрендована впізнаваною символікою лондонського транспорту. Але вартість проїзду нараховується поверх того самого денного ліміту і складає 6 фунтів в один бік. З такою ціною їх скоріше сприймаєш як туристичну оглядову атракцію, а не громадський транспорт. Але насправді це дуже зручний спосіб поєднати місця, які знаходяться географічно недалеко, але з різних причин купнути туди метро або кинути міст складніше і дорожче, ніж поставити опори і запустити кабінки. І створили цю канатку ще у 2010-му, здається, році перед Олімпіадою, щоб поєднати Королівські доки та чудовий півострів Грінвіч. Але, судячи з усього, погодка там мене чекає недюже. Це один з найстаріших та найконтрастніших районів Лондонщини та точно заслуговує на якийсь мікроогляд. І перший факт – це те, що правильно казати Greenwich, пропускаючи літеру W. В англійській мові взагалі чимало подібних сюрпризів. І поринути у цей дивовижний світ сюрпризів вам може допомогти EnglishDom. Все ще найбільша онлайн-школа англійської в Україні, де ви віч-навіч з викладачем вивчатимете мову від London is the capital of Great Britain до вільного використання, наприклад, на роботі. І програму підберуть згідно з вашими навичками та бажанням. І всі заняття відбуватимуться у їхньому proprietary, тобто власного виробництва, онлайн-підручнику із купою різноманітних вправ. Займатися можна де і коли завгодно, головне – мати девайс та інтернет. І також в них є підтримка куратора, який, якщо що, нагадає та змотивує не пропускати навчання. Тож переходьте за посиланням в описі відео, щоб записатись на свій перший безкоштовний пробний урок або пройти швидкий тест на свій поточний рівень англійської. Ну а якщо надумаєте займатись далі, то в мене для вас традиційно є 15% промокод на знижку, ось він, а ми, як то кажуть, let's get back to Greenwich. Якщо прибувати на район на канатці, то він зустрічає затишною набережною із висотною забудовою та крутими сучасними скульптурами. Тут же поряд знаходиться і одна з новітніх пам'яток міста – концертна О2-арена, або, як вона називалася при відкритті, купол Міленіуму. Цю споруду відкрили у 2000-му на честь нового тисячоліття і проводили тоді виставку «Технології майбутнього». Майбутнє трохи наблизилось у 2019 році, коли тут поруч відкрили Design District. Це невеличкий квартал офісних будівель у суперсучасному архітектурному виконанні, які здаються в оренду різним креативним стартапам, що мають на це інвесторські кошти. Ну а щоб просто прогулятись тут, піднімати раунд інвестицій не обов'язково.
Ну а для тих, кому не вкатує вся ця сучасна архітектура, на Грідмічі є і більш класичні і знамениті пам'ятки. Наприклад, старий прибережний квартал із колишньою королівською резиденцією, з якої, як це тут, мабуть, прийнято, зробили безкоштовний музей. Та в першу чергу в усіх на слуху вислів «Час за Грінвічем». І найвідоміше місце району знаходиться на пагорбі, і якраз з цим і пов'язано. Лондон можна сміливо назвати центром світу не тільки у переносно-бізнесовому сенсі, а й у самому прямому. Тому що, коли у 19 столітті країни домовлялись про якусь спільну навігацію, вирішили, що нульовий меридіан, від якого будуть, власне, відраховуватись усі координати, буде знаходитись саме тут, на Грінвічі, де його визначили англійці. І оце за моєю спиною Королівська обсерваторія, в якій і знаходиться меморіальна лінія, яка позначає той самий меридіан. Зайти туди і сфоткатись на ній коштує в районі 25 фунтів, але з цим є невеличкий нюанс. Коли у 80-х почали з'являтися більш точні методи обчислень та навігації, з'ясувалося, що справжній нульовий меридіан знаходиться у 100 метрах на схід від того, що там намальовано для туристів. Десь приблизно ось у цій місцевості. Про це відкрито тут ніде не написано, тому що, власне, тоді ніхто не буде заносити гроші в обсерваторію, бо окрім нульового меридіану, там дивитись особливо немає на що. Але піднятися сюди в будь-якому разі варто, тому що тут дуже файний краєвид на місто. Тож, Грініч справді вартує уваги, але для нашої історії найголовніше те, що саме звідси був старт знаменитого лондонського марафона. Нагадаю вам, що до Лондона я приїхав з благодійним фондом «Громадянин» та Ромою Кашпором, військовим, що у 19-му році втратив ногу, але не свою жагу до спорту. Рома – надзвичайно мотивуюча людина, і з ним ми більш детально познайомилися та пробіглися у попередньому відео. Він сюди приїхав, щоб висвітлити проблему протезування в Україні, адже лондонський марафон, окрім іншого, є також дуже потужним медіамайданчиком. Зверху накрапує легкий дощик, що є дуже приємними умовами для бігу. Мабуть, Роман вже надзупив свій стартовий номер, взяв буквально ноги в руки, і ми з усією групою його підтримки рушаємо на старт. В команді підтримки, окрім представників фонду, іноземні та українські журналісти, яких зацікавила ця історія, тож з метою висвітлення він впорався ще до старту. Однією з цілей є фінішувати із прапором України, на якому розписався сам Залужний, і потім виставити цей прапор на аукціон і вилучені кошти направити на якісь важливі збори. На мій погляд, дуже і дуже крута ініціатива. Так, предстартовий чек. Прапор взяв? Так. А ногу взяв? Да. І поки Роман вирушив у свої декілька годин прохолодної фізкультурної насолоди, розберемось концептуально, нащо люди взагалі бігають ті марафони. По-перше, вочевидь, спортивні досягнення. Пробігти 42 кілометри за свій найкращий час і щоб це було офіційно зареєстровано. Ось зараз повз мене біжить група, що збирається завершити марафон до 3 годин. Це візуально дуже швидко. Я з такою швидкістю навіть свої там 7-8 кілометрів не завжди вибігаю. Світовий марафонський рекорд, до речі, трохи більше 2 годин. І на біговому ярмарку, що традиційно проводиться до старту, є спеціальна бігова доріжка, щоб спробувати протруситись у темпі, з яким ось цей пан і поставив той рекорд. Друга категорія людей – це ті, кому не настільки принциповий час, але вони колекціонують забіги на різних марафонах світу. І лондонський за правом є однією з перлин цих колекцій. Лондонський марафон є одним з 6 мейджорів, тобто головних світових марафонів, і проводиться з 81-го року. І у місті є невеличка група бігунів, яка приймала участь у кожному з цих марафонів. Тобто більше 40 років вони кожен рік виходять на цю дистанцію. Це достойно поваги.
Але, чесно кажучи, я не дуже сильно кайфую від усього цього організованого змагального бігу. Тому що я віддаю перевагу, о, це яке помінного. Ну і, звісно, не слід забувати про третю категорію атлетів, тих, для кого це просто велика та весела бігова тусовка. А ще, зазвичай, вулиці, якими проходять великі марафони, після пробігу виглядають, ніби тут був якийсь супербрудний рок-фестиваль. Звісно, це все дуже швидко прибирають, але осад трохи залишається. Я особисто обожнюю біг, але не сильно викупаю, чому прикол ось таких організованих забігів і ніколи не мав амбіцій бігти якийсь мейджор або просто якийсь марафон. Тому що ти витрачаєш купу часу на те, щоб зареєструватись, дістатись місце старту. І потім ти біжиш заздалегідь запланованим маршрутом із купою людей, із глядачами, які спостерігають за тим, як ти страждаєш, і ще за це платять гроші. Ба більше, до того, як відвалити майже 150 фунтів за стартовий номер, треба ще виграти у лотерею. У 2023-му всього стартувало 50 тисяч людей, але подавали заявку на участь сотні тисяч. Тож просто стартувати у мейджорі – це вже досягнення у сфері фортуни, а фінішувати у ньому ще й на протезі – це просто якийсь космос. А скільки ти до марафону максимум бігав? 14 кілометрів. І як тобі різниця? Трішки відчувається. Трішки. Звичайні люди після фінішу марафону зідзвонюються з мамою, з жінкою, з братами, сестрами. Рома записує відео для Залужного, який його привітав. Це прям рівень. Окрім Валерія Федоровича, на фініші привітали також учасники українського мітингу, що все ще кожної неділі проводиться біля будівлі Міністерства оборони. Великобританія, як ви, можливо, знаєте, є одним із флагманів допомоги Україні. Та в королевстві, звісно, існує і альтернативна точка зору, яку висловлюють прямо тут поруч. Але на цій самій локації висить постер «Стоп 5G» і якісь не дуже адекватні з виду персонажі струться із пенсіонерами, що проходять повз. Тому, думаю, це можна вважати лише статистичною похибкою. Про підтримку британцям України ми ще поговоримо трохи пізніше, а поки що повернемось до нашої фізкультурної теми. Дізнавшись про Романа та інших військових, що пробігли марафон, привітати їх захотіла ще пара лондонських українців, які щось та й тямлять у спорті. Якщо коротко про те, що зараз відбувається, благодійний фонд якимось дивом організував зустріч наших військових із нашими молодими та перспективними зірковими футболістами в Англії. Попри те, що Олександр Зінченко та Михайло Мудрик грають на найвищому рівні у найвідомішій лізі світу, в житті вони здалися зовсім не зазіркованими. Ба більше, коли з Зінченком зв'язалися з прес-служби збірної, він сам набрав Михайла та організував цю зустріч в одній із кав'ярень в себе на районі. Кого? Фільтр кава. Фільтр кава. Це що таке? Ну це кава з фільтра. Перший раз такий момент. Американос? Після свого трансферу з Манчестер Сіті Олександр отримав набагато більше ігрового часу та швидко закріпився у статусі одного з найуніверсальніших та найтехнічніших лівих беків в усій англійській прем'єр-лізі. Але як офіціант ще не до кінця сформувався. Я над чим працювати. Та якщо серйозно, для нас це була дуже визначна подія поспілкуватись з одним із найвідоміших українців. Скажи, тебе часто в Лондоні впізнають зараз? Ні, слухай. Ще ні? Ти думаєш, я Андрій Шевченко чи хто? Ні, ну так, якби слухай, 100 матчів в прем'єрці, основа Арсеналу, ти що? Послухай. Ну як це, ну? Дякую. Thank you. Тобто ще можеш так просто в кав'ярню прийти, поїсти без проблем. Блін, клас. Ну, все ще попереду, ще. Та, слухай, у кожного своя мета. У мене ніколи не було такої мети, щоб мене там всі пізнавали на вулиці. Самурай тільки шлях. Перед зустрічю я заскочив до найближчого Дідасу та прикупив там форму Арсенала. 70 бляха фунтів за офіційну футболочку. Боляче. Та з автографом одного з, не побоюся цього слова, лідерів команди, її вартість трохи підросла. Із її розіграшу в інстаграмі вдалося зібрати донейтами близько 190 тисяч гривень.
Футболісти також прихопили по декілька футболок із особистих запасів, і благодійний фонд громадянин розіграє їх в себе в інстаграмі, а вилучені кошти направить на протезування поранених військових. Тож, якщо хочете долучитись до важливої справи і мати можливість виграти дуже цінний футбольний артефакт, посилання на допис із розіграшем залишив у описі цього відео. Я відправився до північного Лондона, щоб наочно продемонструвати, наскільки футбол важливий в цьому місті і у цій країні. Сьогодні Хайбері – це невеличкий і дуже симпатичний житловий район, що знаходиться поруч із стадіоном Арсенала, майже вимер, тому що всі або сидять вдома, або знаходяться в пабах та дивляться найважливіший матч сезону. У той день Арсенал Зінченка грав проти Ман-Сіті, колишньої команди Зінченка. І я хотів познімати футбольно-пабну атмосферу і, можливо, поспілкуватися з місцевими на футбольну відповідну тему. Але коли я туди прибув, паби були вже битком, Арсенал вже програвав, і на мене кидали косі погляди просто від факту наявності в мене камери. Тому від свого знімального плану вирішив відмовитись. Хоча це далеко не найсвавільніша фанатська спільнота у місті. Сьогодні на Хайбері панує не дуже добра атмосфера. Я тут почув, мабуть, увесь асортимент англійських матюків, бо Арсенал сьогодні втратив, мабуть, усі свої шанси на чемпіонство. Тож, замість спілкування за футбол, відправляємось на південний берег, на станцію Canada Water, на якій, за дивним збігом обставин, живе чимало харків'ян. З Андрієм я у часи, коли носив ось таку жахливу бороду, працював колись разом у Altexoft. І зараз завітав до його сімейства в гості поговорити за життя у Лондоні. Скільки ти витрачаєш за життя тут на місяць? Ну, якщо не рахувати податки, то це 3 тисячі на оренду квартири плюс оцей council tax і всі комунальні виплати, і до тисячі на їжу. Ну і там щось ще трошечки на якусь там, не знаю, одяг чи ще щось. Ну, приблизно так. Ну, тобто 4 тисячі на місяць. І це не найцентральніший район міста, але наявність поруч станції метро робить ціну на трикімнатну квартиру такою кусючою. І за сумарною вартістю витрат та оренди Лондон у Європі поступається тільки швейцарським містам. В Лондоні вдвох, якщо працювати, то це більш-менш нормально. Якщо це одна людина працює і це сім'я з двома дітьми, то це прям дуже-дуже-дуже. Або не знаю, ким треба працювати, або це дуже важко. При цьому Лондон і Британія в цілому – це не просто бетонні джунглі, де кожен сам за себе. Тут все ж присутня крихта здорового європейського соціалізму. І найцікавіше те, що не тільки державного. Ну, наприклад, в мене є знайомі, які не дуже багато заробляють. Чоловік поміняв роботу, і він там декілька місяців намагався іншу роботу знайти. І вони відправляли дитину в приватний садочок. І коли ти показуєш садочку свої доходи, то в них прямо є політика допомоги сім'ям, які не можуть оплатити. Це приватна школа, тобто це навіть не державна. І вони зробили їм знижку, там, типу, 90% чи щось таке на навчання. На підставі чого? На підставі того, що вони пройшли туди за конкурсом, але в них немає грошей, щоб оплатити цю школу. Але якщо ти міняєш роботу, в тебе там підвищення зарплатні чи ще щось, ти просто подаєш їм свою нову інформацію, типу, в мене змінились фінансові умови, і вони там можуть зняти ці знижки. Ну, тобто, якщо ти в Україні втратив там роботу, там ще щось, якесь там хвороба і так далі, то все, це твої проблеми. І коли мова заходить про порівняння з життям в Україні, то рано чи пізно ви дістаєтесь теми медицини. Коротше, вона тут така, що якщо ти вмираєш, то тебе дістануть з того світу. Але якщо в тебе просто щось неургентне, то це просто якийсь ад. Тобто ти не можеш просто взяти і записатись заздалегідь до лікаря. Відкривається реєстрація сьогодні на сьогодні, і ти повинен або півгодини висіти на телефоні там в 7 ранку, або приходити туди стояти в черзі, для того, щоб просто записатись до general practice, це такий як терапевт. Терапевт, да. І, наприклад, якщо в тебе щось не терапевтичне, то ти знаєш, що там в тебе щось болить, і тобі треба до спеціаліста, то спочатку ти проходиш цей квест для general practice, щоб від нього отримати цей referral number для того, щоб потрапити до цього спеціаліста. І це просто якийсь ад.
Але якщо в тебе є медичне страхування, то для тебе відкриваються ще приватні лікарні. Ну, тобто, вони коштують купу грошей, але якщо воно покривається, то ти можеш значно легше це зробити. Тобто базова медицина у Британії є безкоштовною для всіх, але от крок вправо, крок вліво і починаються витрати. Тому навіть на своєму головному державному сайті вони радять усім гостям країни мати туристичне відповідне страхування, за яким ми слідуємо на, мабуть, вже знайомий вам сервіс. Ага, це в нас Hotline Finance. Сервіс, на якому можна дуже зручно і швидко оформити собі турстрахування або зелену картку для автівки, які все ще є обов'язковими для виїзду за кордон, або придбати автоцивілку від однієї з багатьох страхових компаній, що представлені на сервісі. Зробити це, як завжди, можна зі знижкою за моїм промокодом, і вони мене просили написати текст інтеграції так, щоб якось нативно вписати їхній слоган «Страховка вигідно, звісно, Hotline Finance». От, мені здається, вийшло доволі органічно. Як завжди, посилання лежить у описі відео, а ми з вами повертаємось до Лондона. На декілька ночей я зупинився у ще одних своїх харківських друзів, що живуть у дуже цікавому будинку, в якому замість ставка під балконом – сама Темза. Великий район на південному березі Темзи називається Southwark. Він існує тут ще з першого тисячоліття, але аж до кінця 19 століття не вважався частиною Лондона. Через те, що усі основні бізнеси крутяться на північному березі, тут житло подекуди помітно дешевше і вважається менш елітним, але тим не менш тут вельми затишно. Тут дуже багато цікавої старої докової забудови, ще старіші паби та, звісно, набережні, якими одне задоволення бігати зранку. Та таке прирічкове розташування накладає певні логістичні нюанси. Наприклад, ось через річку знаходиться паб під назвою Грейпс. Ним володіє Іан Маккеллен, той самий Гендальф. Але щоб туди дістатись від місця, де я зараз зупинився на пару ночей, треба пішки йти не менше години, тому що міст найближчий бозна де, а пароми чомусь в останні дні не ходять. Такий от Лондон. Тож пароми на Темзі є не тільки екскурсійною забавкою, а повноцінним громадським транспортом, що інтегрований у єдину міську систему. Втім, як на мене, зручніший спосіб діставатись центру – це ровери. І в місті також є муніципальний сервіс їхньої оренди, ще й за дуже прийнятною ціною – фунт 65 за півгодини. Щоправда, в них дуже колхозний застосунок, і я провів близько 10 хвилин, намагаючись зареєструватись та провести оплату. Та зрештою капітулював та взяв один з електробайків від приватних компаній, який вже обійшовся відчутно дорожче. Просто зацініть розмір смуги, що виділений під велосипеди та під автомобілі. Така урбаністика мені до вподоби. У 2022 році у Лондоні вперше в історії на вулицях було зареєстровано більше велосипедів, ніж автівок. Цьому дуже сильно посприяло те, що місто справді вкладається у відповідну інфраструктуру. Тобто не просто малює велодоріжки фарбою на тротуарі, а іноді відбирає цілі смуги у автомобілістів. І ось один з яскравих прикладів того, як частину автомобільної дороги переробили під велодоріжку. І таким чином непрозоро натякнули водіям, що краще б їм пересідати на велосипеди або громадський транспорт. Втім, лондонські водії не тримають на велосипедистів образу і залишають достатньо місця, щоб рухатись у лівому рядку. І навіть не знаю, чим це зумовлено – традиційною британською ввічливістю чи штрафом у 100 фунтів за недотримання безпечної дистанції. Я б сказав, що на цих лівосторонніх вулицях більшу небезпеку представляють роззяві пішоходи, а не автомобілі.
от чесно, жив би у Лондоні, хоча б заради цих чудових велодоріжок. Це просто люкс. Отже, ми з вами знов у районі Вестмінстер. Там, де одноіменний палац, Єлізаветська вежа, а не Біг Бен, як ми пам'ятаємо з попереднього відео, статуя Черчилля та низка інших споруд, що пов'язані з вищим британським керівництвом. Одна з найцікавіших установ, до якої можна заскочити у центрі Лондона, це Верховний суд. Саме тут відбуваються останні розбори будь-яких справ у Великобританії або її колоніях. І зайти сюди, подивитись на приміщення та навіть трохи підгледіти за процесом можна абсолютно безкоштовно. Тобто так, будь-яку адміністративну чи уголовну справу на території колишніх британських колоній можна оскаржити і приїхати у цей суд на розгляд Верховної судової колегії. Інтер'єр будівлі щедро прикрашений різною геральдикою та вітражами. Та дуже цікава деталь, що вся головна символіка установи пов'язана із частинами Британії. Наприклад, їхній логотип, який в різних дизайнерських інтерпретаціях розміщений усюди, містить зображення квітів, що символізують кожну з головних країн королівства. Скільки країн в цій країні? 4. Ба більше, навіть усі меблі всередині виготовлені із матеріалів з цих 4 відповідно країн. Штори зроблені в Шотландії. Тобто є Вейль, Шотландія, шкіра Северної Ірландії. Я завжди сміюся людям, то не я Ікея, то англійський дуб. Пані Олена багато років працює тут у службі охорони і поводила нас по різних поверхах та по різних залах. Розповіла, як працює Верховний суд. Спойлер, нічого суперцікавого, але сам факт того, що можна вільно зайти і поспостерігати за судовим процесом, це мене прям дуже вразило. Прямо поруч із судом знаходиться Вестмінстерське аббатство – місце усіх королівських подій, що якось пов'язані з релігією. А от до Вестмінстерського аббатства зараз не потрапити, тому що до коронації, а це аж 8, здається, травня, воно зачинено. Ну нічого. Сьогодні у Лондоні по-справжньому епохальна подія – коронація принца Чарльза. І вже о 7-й ранку навколо його маршруту слідування зібралася купа туристів, журналістів та просто підданих Британської імперії, щоб подивитися на усе це дійство, що за різними підрахунками обійшлося від 100 до 200 мільйонів фунтів. І для багатьох такі космічні витрати податкових грошей на одну подію і монархію в цілому звучать, мов, якийсь нонсенс. Але якщо розібратись суто прагматично, британська королівська родина – це не просто тусовка людей, яким пощастило з родичами, а дуже серйозний бренд. Це, по-перше, іміджова сторона для всієї країни. Саме фінансування цих архаїчних традицій допомагає підтримувати атмосферу старої доброї Британії. По-друге, медійність. Усі великі події чи візити, що пов'язані з короною, висвітлюються усіма світовими ЗМІ, що в наші часи просто невимовно цінне. Також це все сприяє розвитку суміжних бізнесів. І я не знайшов конкретних цифр щодо коронації, але останнє королівське весілля, за оцінками експертів, принесло британській економіці більше мільярда фунтів. Там і туризм, і продаж мерчу, і фешн-індустрія. Взагалі, усе, що наближено до королівського, надзвичайно цінується у країні. Деякі бренди або сервіси, якими користується вище британське суспільство, отримують спеціальний Royal Warrant, і ця відзнака в середньому допомагає їм збільшити продажі на 5% на рік. Ну і зрештою, королівська родина володіє нерухомістю, землями та іншими активами, якими керує спеціальна компанія Crown Estate, здає їх в оренду, а прибутки реінвестує. Коротше, їхня монархія – це не просто давня традиція, а дуже і дуже серйозний бізнес. А усе, що оточує коронацію – це, можна сказати, такі операційні бізнес-витрати. Та в мене, якщо чесно, немає якогось надмірного інтересу стояти у натовпі та чекати, коли повз мене проїде новий британський монарх. На монтажі вставлю ось тут, як це відбувалося.
До речі, як я зрозумів, в Британії далеко не всі в захваті від самого Чарльза, але це вже їхня внутрішня кухня. Ну а ми повернемось до центру і поговоримо трохи про одну з найвпізнаваніших пам'яток міста – Лондонське око. Воно було одним з найвидатніших інженерних проєктів. Його зібрали окремо на заводі, притягнули по Темзі і наприкінці 99-го року встановили навпроти Вестмінстера на честь настання 3-го тисячоліття. І зараз воно і досі є найвищим оглядовим колесом в Європі. До речі, London Eye – це не тільки один з нових символів міста, а і дуже прибуткова штука. У високий сезон за день воно може генерувати до 500 000 фунтів. Взагалі його тут планували тимчасово, всього на 3 роки, але колесо дуже швидко стало найпопулярнішою платною атракцією Британії з 3,5 мільйонів відвідувачів на рік. Тож його цілком логічно вирішили тут залишити. Ну що, чудовий сансет, на який можна було подивитися прямісінько з Лондонського ока, але намалювалися більш нагальні плани. Ну що, Лесгоченка? Лесгоченка. Так, щось є. А в нас, значить, зараз невеличка навзахідня пригода. Їдемо, що, забирати пікап? Не забирати, купувати. Дивитись пікап для ЗСУ. Дивитись пікап для ЗСУ. Якщо це традиційна, класно, традиційна європейська забава серед айтішників. Андрій та Сергій займаються цим з початку вторгнення у вільний від роботи час. І, як справжні айтішники, навіть зробили телеграм-бота, що шукає їм варіанти у відкритих джерелах. Ми співпрацюємо з крутими пацанами Help UA Trucks, які все це заснували і почали купувати тачки. І на всіх ми купили десь 140. 140. Ого. Ми себе називаємо циганами, бо ми приїжджаємо там в трьох чи в двох, щось балакаємо на своєму. Потім люто торгуємось, ну якщо все класно, забираємо тачку. Добренько. Це пікап беремо. І поки нас чекає майже година дороги при ідеальному заході сонця, хотів би трохи поговорити про місця, де у місті можна зустріти цей самий сансет. У Лондоні немає нестачі у якихось оглядових майданчиках, та я хотів підібрати щось не попсове і бажано не дороге, а в ідеалі безкоштовне. І за цими параметрами повністю підійшов так званий Garden at 120. Це, відповідно до своєї назви, сади, що знаходяться на даху однієї з висоток у центрі. І це найбільший такий відкритий простір у місті. І мене надзвичайно здивувало те, що тут, у фактично приватній будівлі, немає ні якихось реєстрацій чи оплати на вході. Вони просто зробили свій внесок у затишок міста. Звісно, тут не так високо, як на Шарді або на Скайгардені, на які місця треба бронювати за декілька днів, а бажано за тиждень. Але дуже атмосферно і, найголовніше, небагатолюдно. Сансетішна, звісно, вийшла не найкраща, але дуже круто, що вони тут дають висіти аж до 9-ї години, щоб побачити, як все навколо темніє. Ну а тим часом давайте повернемось в той день, коли сансетішна була трохи краще. Купівля машини – це дуже простий процес. Це не те, що в нас в Україні. Ти просто підписуєш разом з власником таку бумажку, як Європротокол, просто таку анкету заповнюєш і відправляєш по пошті, все. Ця анкета і є техпаспорт. Да, це насправді, тобі навіть не треба її відправляти, ти можеш це зробити онлайн. Вау. З часом автівок, що підходять для покупки, стає все менше і менше, але завдяки лондонським урбаністичним законам вони знову можуть з'явитись у наявності. В Лондоні є такий концепт, як ultra-low emission zone. Це зона, де не можна їздити на неекологічних машинах. Це означає, для бензинових машин Євро-4 – це десь 15-річні машини, а для дизелів – це Євро-6, тобто це десь 5-річні машини тільки можуть їздити. Ну, вони можуть їздити, але треба платити кожен день. І люди, в яких для роботи є дизельні пікапи, коли зараз зона розширюється, вони, їх житло або їх робота може попасти в цю зону, і вони починають їх продавати. І ми тут як тут. І ми тут як тут.
Так, приїхали в якесь суперсимпатичне передмістя, і ось він у пелюстках, не знаю, якоїсь яблуньки, стоїть наш суперприз. Продавцем цього хайлюксу виявився перекупщик Рік із Пакистану. І з'ясувалося, що хлопці далеко не перші українці, хто звернувся до нього за пікапом. This Padula, Padula. Притула? Yeah. So you sell him the cars? Yeah. He got some people there who are buying for me right now. Ah, okay. Yes. He's like very famous in Ukraine. One of the biggest volunteers in our country. Yeah, yeah. Круто, що в Британії дуже сумлінно ставляться до офіційних техоглядів та їхнього обліку. Тому при придбанні автівки можна довіряти не тільки пітчу від продавця і власному досвіду, а і офіційним джерелам інформації. Це державний сайт. Я туди зараз веду. І ми побачимо всі секрети Хайлюкса. Гаррі Поттер і секрети Хайлюкса. Він питає, чи це чорна Тойота? Ми кажемо, так, це чорна Тойота. І от його історія. І тут видно, що от він техогляд пройшов. Рік тому. Але була проблема з передньою шиною. Але з такими старими тачками щось таки може вилізти. При першому тестовому заїзді виявилося, що щось там стукає у коробці передач, тому хлопці прийнялися зв'язуватись із своїм ремонтним експертом. Я не впевнений, він каже, це куліса. Куліса точно роздовбана, але це, мені здається, що це коробка. Нафіга нам пікап на колесах, в якого бляха немає колес? А нащо мені дом на колесах, в якого бляха немає колес? Ти сам вибрав? Я дивився, давай не сам вибрав. Я би самі бачили, що ви будете. Придбання такого транспорту навіть в Британії – це доволі нетривіальний процес. І Рікі не став надто сильно нам впарювати той варіант, а показав інші екземпляри, що є в нього в наявності. Коротше, закінчилася ця історія тим, що першу машину забракували, але взяли іншу трохи дорожче. Зараз заправляємо туди трохи палива, віддаємо і їдемо за своєю нагородою. Їсти шаурму посеред ночі. Андрій по дорозі в місто запевняв мене, що цей ліванський заклад готує найсмачнішу шаурму у Лондоні. І, судячи з немаленької черги о першій ночі, це цілком могло бути правдою, ну або нічого більше навколо не працювало. Запримітивши камеру в мене в руці, кухарі одразу затягнули мене всередину, щоб я підзняв трохи їхнього гастробекстейджу. І це той випадок, коли шкода, що камера не передає запахи. Коротше кажучи, атмосфера нічного походу за фастфудом вдалася на 100%. Та тепер час спробувати, чи вдався цей скарбець у лаваші за 7,5 фунтів. Куштувати його відправились назад до машини, бо і прохолодно вже було у першій ночі, та й райончик, в якому ця точка знаходиться, не найспокійніший. Пахне воно соусом чимось схожим на Big Tasty з Макдональдса, але трохи навіть смачніше. Ну що? Це неймовірно. Це просто капець. Я відчуваю смак тієї курки, яку вони смажили там в себе на грилі. Купу різних овочів і от той самий соус. Я не знаю, як це писати. Це як ніби Big Tasty вирішив, що йому пора на підвищення і став ще краще. Це просто топчик. Мабуть, війде в п'ятірку найкращих шаурм, які я коли-небудь їв. Просто подивіться на ці соковиті шматочки курочки. Я прям не можу. Ето кайф. Морожена. В Лондоні немає дефіциту з тим, щоб смачно десь пожерти. Закладів тут просто тисячі. Але щоб знайти все одразу в одному місці та ще й трохи зануритись в історію, треба йти до Боро-маркету. Він є головною гастровізитівкою Лондона та одним з найбільших та найстаріших ринків їжі в усьому світі. Забавно, що воно знаходиться під мостом і над нами регулярно проходять потяги. Це доволі гучно, але дуже атмосферно.
На цьому місці, на південному березі Темзі, ринок існує більше тисячі років, і його історія тісно пов'язана із лондонським містком, про який я розповідав у попередньому відео. Коли Лондон офіційно був лише на північному березі, сюди на поїсти та закупитись за більш низькими цінами з'їжджались містяни. Концепція за тисячу років залишилась незмінною. Купа торговців, всі щось продають, всі щось їдять, але я думаю, все ж таки асортимент трохи змінився. Тут знаходиться більше 100 кіосків та лотків із різноманітними фермерськими продуктами, випічкою, м'ясом та, звісно, фастфудом з усіх куточків світу. Щось можна просто скуштувати або поспостерігати за процесом приготування. Якоюсь мірою це справжній музей їжі із справжньою ринковою атмосферою. Попри концепцію ринку, не слід розраховувати, що тут буде дешево, тому що тут ціни приблизно як в середньому по Лондону, в районі 10 фунтів за щось. Я, наприклад, спокусився на рамен. Суперкороткі гастровраження, м'ясо, яке при мені дістали з холодильника та посмажили на грилі, прям дуже запашне, а от бульйон, який є базою і ґрунтом будь-якого рамену, мене не супер сильно вразив. Чесно, можу сходу назвати десь з п'ятірку місць в Україні, де рамен буде набагато смачніше. Але, можливо, саме таким він і має бути в Японії, бо кухарі виглядають дуже-дуже автентично. Взагалі, в Лондоні майже в кожному районі є свій фудмаркет, але вони між собою здебільшого дуже схожі. Та найдивовижніший з них знаходиться біля знаменитого Гайд-парку і називається Меркато Мейфеєр. Дивовижність полягає в тому, що він знаходиться на території церкви. Її було збудовано у 1820-му, але у 1970-х до неї чомусь припинили ходити, а у 73-му її було деконсекровано. Такий термін, що означає, що вона більше не вважається освяченою. Вона декілька десятків років стояла закинутою, потім тут почали потроху проводити якісь заходи, а декілька років тому сюди інвестували 5 мільйонів фунтів, реставрували і перетворили на ось такий гастрохрам з закладами, барами, винним погребом та відкритою терасою. І це, на мій погляд, ідеальне співпадіння, тому що смачна їжа – це теж свого роду релігія. Та, звісно, у такому величезному мегаполісі серед усіх гастрорелігій знайшлося місце і українській. З неї, до речі, взагалі почалася моя мандрівка сюди. Перше, що я їм по прибуттю в Лондон, це борщ із салом, з чорним хлібчиком в українському ресторані та по сумісництву українській домівці, де відбуваються усілякі тематичні зустрічі. Ну що ж. Хліб салом як хліб салом, зараховано, борщ. Ну, в цілому, просто середній борщ, як у якій-небудь пузатій хаті, але за 5-50 фунтів. Заклад називається Ukraine Social Club, і це в тому числі такий неформальний штаб діаспори та місце, де українці збираються на різні мітинги та святкові заходи. Знову ж таки, не скажу, що тут був найкращий борщ в моєму житті, але гостинність та атмосфера були на рівні. Як я і казав у першому відео, у Лондоні неймовірна кількість мігрантів, тому це місто – це справжній мікс із мов та культур. Тому за більш автентичною англійською атмосферою я відправився до області у крихітне містечко Престон. Його населення – до 1000 людей, і двоє з них – це моя давня подруга Даша та її хлопець Мет. Він сам звідси, а вона переїхала до нього декілька років тому, і я заскочив до них на вечерю і теревені про англійців та життя у селі недалеко від столиці. Для людини приблизно мого віку, да, тобто мені під 30, я не знаю, може, вибач. Період життя, коли потрібно будувати кар'єру, то тут занадто тихо. І це дуже такий спокійний вайб, знаєте, все такі, як кажуть, тут всі дуже старі багаті,
вже жили своє життя, і от тепер вони кайфують. Взагалі англійці, мені здається, дуже прив'язані до того, де вони виросли. Вони, якщо, наприклад, запитати англійця, звідки ти, то вони тобі не скажуть, я там 40, там, ну, вони одразу скажуть тобі назву цього селища. Я з Престону. Його ніхто не знає. Але все одно, так. Він скаже, я з-під Лондона, він скаже, я з Престона. Так, так, так. І типу, він тобі може відкрити карту, показати, де це. Але ще дуже цікаво, що в таких місцях, навіть як тут, як це, work opportunities, можливості для роботи, вони тут є також, ну, майже такі, як в Лондоні. Звичайно, не з такою концентрацією, але дуже багато фірм, вони, в них мають офіси, чи, ну, де їх, як... Наприклад, як мій хлопець працює. Вони займаються там виробництвом меблів, дуже дорогих, дуже класних. І їм взагалі немає сенсу бути в Лондоні, тому що це дуже дорого. Всі клієнти в Лондоні, а робляться вони це за Лондоном. Та, звісно, умови життя та урбаністичні блага тут радикально відрізняються від столичних. Коротше, якщо ти живеш за містом, тобі обов'язково потрібен свій транспорт, якого в мене немає, тому що тут здати на права дуже... тяжко, дуже тяжко. Типу, я, ну, не буду про це. І автобус тут їздить 5 разів на день, кожні 2-2,5 години. Якщо можна якось підлаштуватися, так, але, ну, частіше за все, типу, ти не будеш робити свої плани, підставити під розклад автобусу. Ну, якщо ти живеш в такому маленькому селищі, як я, то у нас тут немає магазину. І ти... тут немає магазину, тут є паб. Я зараз серйозно. У нас немає магазину, але у нас є паб. Десь в 70-х роках цей паб належав якійсь пивоварні. І вони вирішили його продати, там я не знаю, чому, яка була причина. І його хотіла викупити мережа пабів. А тому що британці вони дуже сильно поважають і цінять автентичність, то, коротше, місцеві жителі вони скинулися грошима і викупили цей паб. І тепер... навіть у мене є ці, як це, акції пабу. Але ти їх можеш купити тільки лише, якщо ти тут живеш. А і вони щось тобі приносять, чи просто? Ні, це взагалі не про гроші. Це про те, що ти є частиною цього ком'юніті. Що це ми ходимо в наш паб, ми його називаємо, що це велика гостєва кімната. І один прийшов, а другий вийшов, так, знаєш, такий то так, тисняк. І вони навіть запросили королеву мати на відкриття, і вона відповіла, і в пабі висить як це лист, офіційний лист з її підписом, що я дуже сильно вибачаюсь, але на цю дату в мене вже є плани. Ну, звичайно, що вона не приїде відкривати місцевий паб, блін. В цьому селі є стадіон для крікету і своя команда з цього виду спорту. І в них навіть є свої друковані програмки на сезон і спонсори, більшість з яких – місцеві бізнеси, такі як меблярська фірма Мета та той самий місцевий паб. У них є це відчуття ком'юніті, воно дуже-дуже розвинене. І вони дуже багато вкладають в своє ком'юніті. І вони, наприклад, якщо ти молодий там ремесленник, чи ти починаєш тільки свій бізнес, всі твої сусіди, ти можеш... очікувати, що вони прийдуть до тебе, тому що вони захочуть підтримати новий місцевий бізнес. Okay. Так само з пабом. Тобто це наше, це місцеве, це ком'юніті, ми його нікому не віддамо. Розумієш? Yes, wow. Угу. Одним із прикладів любові до свого та місцевого є обідній стіл, який виготовив Мед. Це стіл особливий не тільки через те, що він до нього приклав свою руку, а через те, що цей дуб ріс біля його першого цеху. І коли його зробили, він його там викупив, і для нього це особливе, як це, sentimental attachment, як це сказати? Я поняв, чутлива прив'язка. Так, чутлива прив'язка, да, що це саме цей дуб, який був біля мене, і от тра-та-та-та-та. І, наприклад, тут якщо ти захочеш замовити стіл, ага. Да, і ти прийдеш і скажеш, от мені б хотілося якось дуже суперлокальне там, дерево використати, то це буде ще дорожче, тому що ця... ти платиш за цей сентимент. Ага. А якщо французьке дерево, то дешевше? Десь двічі. До речі, щодо деревини. Багато хто полемізує на тему того, як змінилися ціни на нафту та газ через російське вторгнення в Україну. Але саме деревина стала одним з тих ресурсів, на які це найбільш вплинуло та про які не дуже багато хто говорить. Дерево взагалі по Європі, сама сировина виросла в 3-4 рази. Ого. Да. Тому що Росія дуже багато поставляла
деревини, тому що в них Сибір цієї деревини там. І мед сказав, що всі англійці відмовилися від російського виробника, і потрібно куплятися в іншому місці. І тому вона дорожча. І всі знали про це. І він мені казав, що там просто типу на 30, на 400% дорожче стало. Тобто все вони ну, для всіх подорожчали, але всі були окей, тому що принципово не хотіли. Це принципово не хотіли купляти у росіян. Тут українські прапори були всюди, і для них було принципіально важливо повісити український прапор, щоб цим показати свою людяність. Ага. Це показати свої цінності. Це зрозуміло, допомога Україні, співчуття, але іще і бути частиною чогось правильного. Я, коротше, організовувала тут як charity dinner у нас в пабі. Я приготувала деруни, вареники з дівчинки зробили, ми зробили борщ. І просто ми дуже багато грошей тут зібрали. Ну, навіть наш дуже маленький паб, ми тільки продавали їжу і за донейт. Ага. І ну, ми зібрали десь 3 тисячі фунтів за 3-4 години. Це просто люди з села. Просто прийшли, і вони ну, там, платили 50 фунтів за порцію борщу. Розуміло, що це був донейт, а не за борщ. Тож підтримка британцями України є не просто політичним курсом або столичним трендом серед тих, в кого є знайомі українці, а справжньою, можна сказати, народною справою та однією з не дуже багаточисленних спільних рис між Лондоном та рештою королівства. Це доволі типова ситуація для європейських столиць, коли вони можуть відрізнятися радикально від інших регіонів, бо тут свої масштаби, свій ритм, своя космополітичність. І судити про усю Англію, відвідавши лишень Лондон, мені здається, може бути трохи хибним рішенням. І я планую відправитись у невеличку мандрівку цією країною, щоб особисто дослідити цю різницю. З цим задумом мене підтримав англійський чайний бренд TED, який також був головним спонсором забігу Романа. І з цього вийшла одна з найдивовижніших моїх пригод. Я проїхався Англією від океану до гір. Спробував, чи насправді настільки жахлива їхня кухня, і зустрічав неймовірних людей, що допомагають Україні у найрізноманітніший спосіб. Спав у дуже стрьомних хостелах і дуже люксових купешках. Побачив найкрасивіші міста країни та найбажаніші учбові заклади. Почув, як співає Ліверпуль. Та як шумить вітер в англійських Карпатах. Про це все, звісно, буде ще відео, тому зовсім неупереджено раджу вам підписатись і протиснути дзвоник, щоб не пропустити. І, звісно, жмакнути лайк і залишити свою думку про те, що ви побачили у попередні 50 з гаком хвилин у коментарях. Як завжди, дуже вдячний вам за те, що подивилися це відео, і побачимось у наступному.